що робити з гербом на батьківщині матері, уже майже 600 тисяч осіб віддали свій голос в опитуванні у застосунку «Дія». Що будемо робити з гербом СРСР на щиті монумента «Батьківщина мати»? Неоковирна скульптура, яку в народі зневажливо звуть «бабою», прикрашає музей Другої світової на схилах Дніпра. Але ж ми знаємо, народ скаже, як зав'яже. У 81-му монумент із помпою відкривав сам генсек Брежнєв. Відтоді маятник історії хильнувся у інший бік, і тепер українцям у Дії запропонували обрати, як саме вони бачать зміни до монументу. Залишити усе, як є, зняти герб СРСР і замінити на тризуб – державний герб України. Опитування у застосунку поки що триває, але от яка доля найбільше можлива для монументу батьківщини матері, і чому герб ще не прибрали до сьогодні, ми запитаємо у Олександра Ткаченка, це міністр культури та інформаційної політики України, який з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня. Крани завтра там не з'являться, точно вам скажу. Проголосувало вже майже 650 тисяч. Питання дискусії стосовно цього герба, меншою мірою стосовно самого монументу, точилося довгий час. І мені видається, що найбільш демократичний спосіб поставити крапку в цьому питанні – це провести опитування і не соціологічне, де беруть участь 1-2 тисячі людей, а масове. І той факт, що відгукнулося так багато народу на це запитання, говорить про те, що питання на часі. Після того, як ми отримуємо відповіді за тиждень, будуть зібрані проєктанти, архітектори для того, щоб розпочати власне обговорення питання, яким чином підійти до вирішення цієї проблеми. Я переконаний, що відповідь для більшості очевидна, яка буде. І тому демонтаж радянського герба – це не просте технологічне питання. Пане Олександре, я перепрошую, але от… Це дуже масивний, я завершу, це дуже масивний пам'ятник. І тільки питання щодо гербу – це вже велика технологічна робота. Я перепрошую, але от якраз дуже раціонально у нас у Телеграмі запитує один з наших глядачів про те, що… Оце от голосування, наскільки воно взагалі потрібне, враховуючи, що в нас є відповідний закон про декомунізацію? У нас є закон про вшанування пам'яті Другої світової війни. Вони періодично вступають одне з одним в нестиковку, умовно кажучи. У нас є пам'ятки героям Другої світової війни. І цей пам'ятник конкретно – це пам'ятник, присвячений Другій світовій війні. Тому уважніше треба читати закони. І оскільки впродовж багатьох років після початку російсько-української війни ніхто не проводив ні опитування, ні цікавився точкою зору громадськості, я думаю, що зараз якраз це питання на часі. Кілька років тому був уже приватний інвестор, який говорив про те, що готовий провести усі роботи із демонтажу, власне, якраз гербу СРСР і заміни його на тризуб. Чому цього не відбулося? Якщо не помиляюсь, це минулий або позаминулий рік було. Я спілкувався з багатьма ініціаторами цього процесу. Єдине запитання, на яке ніхто не давав відповіді – де гарантії безпеки? Це масивна фігура. Ну, умовно кажучи, просто з точки зору розуміння геометрії. Тут меч, тут щит. Ви прибираєте щит, що може відбутися? Тому наразі легкого тут завдання не буде. Там є ще питання авторського надзору. Тобто, думаю, що підступимо ми до вирішення цього питання вже після перемоги. Головне – зробити експертну оцінку, зробити проєкт наразі і бути переконаними, що це відбудеться з дотриманням всіх безпекових гарантій. Пане Олександре, от ваша особиста позиція, як людина, яка живе у Києві, так, от ви б прибрали герб, чи, можливо, взагалі, от як багато є радикальних думок про те, щоб повністю розібрати цю статую і замінити її на щось інше? Ну, ця статуя набула за останній час трошки іншого значення. Ми розфарбовували синьо-жовті кольори, маківку вішали, тобто це перетворилося, тим більше вона, як ви дивитесь, дивиться на схід, а не на захід. Вона захищає нас від ворога. І наповнення новими сенсами, як і цієї статуї, так і музею Другої світової війни,
Це питання, над яким ми почали працювати, і найближчим часом, так само, як і стосовно того, що має бути розміщено в першу чергу в цьому музеї, будемо обговорювати з громадськістю. Не все потрібно зносити, нам ще добудувати потрібно. Музей Голодомору, музей Небесної Сотні, Бабин Яр. Є на що витрачати коштів, яких наразі немає. Яка історія з іншими пам'ятками, зокрема у Києві, які ну мали би підлягати під декомунізацію, дерусифікацію? Наприклад, той самий Щорс, щодо якого от досі триває історія про те, що ж із ним робити? Ми називаємо це боротьбою з наслідками русифікації та тоталітарної радянської системи, а не де. А так буде коректніше. У нас заснована експертна рада при Міністерстві, ми вже збиралися кілька разів, опрацювали алгоритм, опублікували, яким чином підходити до перейменування вулиць, для того, щоб вони не були такими масовими, як останнім часом пропонується в Києві, для того, щоб розуміти, що робити з пам'ятками і з багатьма іншими питаннями. Тут важливо, щоб і в містах, і на державному рівні користувалися точкою зору експертів. Якщо говорити про того самого Щорса, прибрати – це перше, що спадає на думку. Не прибрали його, тому що це досить складна сама по собі фігура, його можна лише знести. Тобто там демонтувати його, перенести досить непросто. Можна відокремити, чи як хтось намагався ногу там відірвати, чи ще щось. Там є кінь, який є з точки зору і цінностей мистецької досить цікавою фігурою. Те, що Чорса потрібно переносити, факт. Питання як? Не завжди на очевидні рішення є точні питання. Те, що процес перейменування сотень вулиць Пушкіна безперечно на часі, питання в тому, на що їх перейменовувати, на кого. От у нас є понад 400 вулиць Пушкіна. Уявляєте собі цей процес по країні? Ким, чиєю назвою назвати ці вулиці Пушкіна? Це має обговорюватися в громадах із залученням експертів, але цей процес не спинити точно. Ну, пане Олександре, як показує досвід Києва, власне цей процес в громадах і відбувається з залученням експертів і обговореннями. Але от ви кажете, після перемоги... Дуже короткий період. За 3 дні проголосувати, потім обговорити. Тобто те, що ми радили в нашій експертній раді, підходити в першу чергу до більш токсичних назв, там, те, що ви називаєте декомунізацією, чи від очевидних російських, так мовити, пропагандистів чи когось, знаходити адекватні назви, користуватися в тому числі і історичними назвами, і обговорювати більш детально, власне, яким чином ми перейменуємо вулиці. Пане Олександре, ви кажете, от після перемоги, так, зокрема, щодо батьківщини матері, але от закон про декомунізація в нас розпочалась у 2015 році. Щодо Щорса історія триває там уже роками. Щодо там Ватутіна, того самого, якого теж можна перенести також. А можливо, раціонально було створити, як і планувалося, якийсь музей тоталітаризму, як це ми знаємо там в закордонних балтійських країнах, в них є схожі музеї, так, і переносити усе туди. Тому що якщо ми будемо чекати знову там до перемоги, може бути така історія, що ми з декомунізацією так і не закінчимо. Ви знаєте, скільки нам прийшло в міністерство прохань демонтувати пам'ятників Леніну в Києві? Вони залишилися в Києві. Їх було понад 10 чи 20. Тобто ми говоримо про те, що очевидно перед нами стоїть, але цей процес не був завершений. І зараз під час війни масово приходять такі заявки, ми безперечно надаємо дозволи. Стосовно конкретно Щорса, питання потребуватиме окремого обговорення. Будь ласка, залучайте, хай місто залучає фахівців, які працюють з нами, і після обговорення можна приймати рішення. Це от як і Ватутіна, так і Щорса. Вони всім видні, але те, що багато пам'ятків радянської епохи далеко не прибрані, це факт. Якщо місто прийме рішення про те, що все-таки демонтувати Щорса повністю, міністерство підтримує, чи будуть якісь моменти щодо того, що ні, це там пам'ятка художня? Я думаю, що наша комісія підтримає. Єдине, що от питання, яке я підняв, яким чином його демонтувати, так, щоб, якщо приносити в умовний музей тоталітаризму, а таких музеїв по Україні є кілька вже, так, щоб його перенести в цілому вигляді.
не відірвавши по дорозі голову, руку чи ногу. І пане Олександре, ми все ж таки європейська країна, толерантна, тому маємо діяти за європейськими принципами. От, власне, щодо толерантності, ще одне питання, вже не по декомунізації. На якому етапі зараз у нас створення так званого білого списку російських виконавців? Ні на якому. Тобто ми поки що цього не робимо? Ну, якщо ви почитаєте закон, там є формули, умовно кажучи, умовний Гребінщиков має записатися згідно варіанту закону, який був прийнятий, і подати ці білі списки. Я навряд чи думаю, що він це буде робити, тому наразі ми от буквально сьогодні обговорювали з колегами ймовірні зміни до цього та інших законів для того, щоб алгоритм, власне, чорних списків був прозорим, зрозумілим для всіх і ефективним у використанні. Дякую вам, Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був із нами.